Привіз гуманітарну допомогу та зустрівся з керівництвом Української ліги американського футболу. На Закарпатті з візитом Джордж Патаки, колишній губернатор штату Нью-Йорк та засновник благодійної ініціативи на підтримку українців. З перших днів війни фонд підтримав Україну. Вчора ми були в Берегові. Наш фонд спільно з іншими передав українській стороні 15 дуже потужних генераторів. Вони предназначені для пунктів незламності ініціативи, започаткованої президентом України. Потужності настільки високі, що з їх допомогою можуть бути зігріті до 100 людей. Крім цього, на борту одного з кораблів знаходиться ще 200 генераторів, які готові до відправки в Україну. Також була допомога у вигляді контейнерів для тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб. Ще багато одягу, продуктів та інших речей. Мушу вам сказати, що ви надихаєте нас усіх. Ви приклад для нас, і ви боретесь за наші спільні цінності. Я би хотів підкреслити, що допомога буде дуже потрібна в цей важкий час. Також буде допомога після подолання противника, щоб ми з вами процвітали і були щасливі. Також Джордж Патаки передав спортивний інвентар для занять американським футболом. Сьогоднішній подарунок, який робить пан Патаки, це новий левел, скажімо так, новий рівень, завдяки якому ми зможемо, я сподіваюся, після дуже скорої перемоги над Росією побачити сотні дітлаків на футбольних полях, які будуть грати цими м'ячами. Сьогодні гравців американський футбол боронять Україну на полі бою. У лютому почався мій шлях як солдата Збройних сил України. Разом з моїми побратимами, які також грали зі мною або проти мене, або у складі національної збірної, ми пішли добровольцями в армію. Це Женя Рахімов, Рома Богославський, ужгородські лісоруби, і Володимир Роговець, київські патріоти. Саме тут ми почали свою кар'єру як солдати і продовжуємо служити в українській армії. Загалом Українська ліга американського футболу отримала 800 м'ячів. Їх розподілять між різними командами. А другу України Джорджу Патаки подарували футболку збірної клубу «Київські патріоти». Дякую. Спортивна амуніція – це матеріальна підтримка футболістів. Крім цього, Джордж Патаки планує запросити гравців та тренерів Сполучених Штатів. Також екс-губернатор планує відвідати могилу та вшанувати пам'ять Данила Богуславського. Героя, що віддав життя, захищаючи батьківщину, та чемпіона України з американського футболу.